Це «Вікна вівторка». Вітаю вас. Зараз ви побачите. Розпуск депутатів і перші призначення. Всі фракції погодилися на дочасні вибори, а в Зеленського купа кадрових рішень. Велика вода, град і смерч. Стихія обступила Прикарпаття. Тисячі бійць затоплені, людей евакуюють через повінь. Побороти посттравматичний синдром. Як ветерани написали книги та представлять їх на книжковому арсеналі. Сьогодні зранку до президента Зеленського приїхали представники всіх парламентських фракцій і всі погодилися на дочасні вибори. Поки що звучить дата 21 липня. Утім, досі тривають дискусії, за якими умовами та законами їх проводити та чи може доти ухвалювати рішення нинішня Рада. Яна Брензей про це. Усе як у кіно. Ранок, велосипед, адміністрація президента. От тільки прикермін не Володимир Зеленський, а радикал Олег Ляшко. Де стоянка для велосипеда? Він одним із перших приїхав сюди на зустріч із новим президентом. На ній чекають лідерів усіх парламентських фракцій, щоб обговорити розпуск Верховної Ради, який учора під час інаугурації анонсував Володимир Зеленський. Це рішення не конституційне, воно не правове, але воно політичне. Тому що 75% українських громадян хочуть перевиборів парламенту. Я погоджуюся із цими людьми. Зі схожими настроями до адміністрації президента заходять більшість представників парламенту. Категорично проти розпуску ради – лідер Народного фронту Максим Бурбак. На перемовини із Зеленським він прихопив Конституцію. Переконувати, що підстав для позачергових виборів немає. Це політична заява, яка ніякого відношення ні до закону, ні до Конституції немає. Адже, хочу нагадати, минулого тижня, 17 травня, в п'ятницю, я оголосив з трибуни парламенту, що фракція «Народний фронт» виходить з коаліції. Його фракція стоїть на тому, що коаліція розпалася лише 5 днів тому і ще є 3 тижні, щоб сформувати нову. Тож права розпускати Раду президент не має. У Зеленського ж тиснуть на те, що де-факто коаліції не існує за 3 роки. Хто з них правий, з'ясовують за зачиненими дверима. Радикал Ляшко намагається транслювати консультації у прямому ефірі, але охорона його ідеї не схвалює. Оце вам і демократія, да, ви абсолютно правильно пишете. Перемовини тривають 3 години. Журналісти на дворі розважають себе чим можуть. Навіть на велосипеді Ляшка катаються. І от нарешті учасники виходять з новиною. Позачергові парламентські вибори пройдуть 21 липня. Відповідний наказ вже опублікований на сайті президента. Консультації пройшли дуже конструктивно. Практично всі лідери парламентських фракцій погодилися з можливістю такого розпуску. Були спори щодо конституційності, законності, можливості оскаржити такий указ. Проте при його наявності всі партії, всі фракції парламенту задекларували бажання йти на вибори. Але із новим законодавством, за пропорційною системою, тобто без мажоритарки. Утім, майже за 5 років своєї каденції нинішній парламент не знайшов часу змінити виборчий кодекс. А тепер, після розпуску Ради, законність будь-яких прийнятих нею рішень під питанням. Парламент розпускається шляхом припинення повноважень. Після розпуску парламенту цей парламент вже не буде мати повноважень міняти виборчий закон і взагалі не буде мати повноважень будь-що приймати. Попри це Зеленський звернувся до спікера парламенту Парубія з проханням провести вже завтра, 22 травня, позачергову сесію Верховної Ради, під час якої депутатам пропонуватимуть скасувати мажоритарку, а також знизити поріг для проходження у парламент із 5 до 3%. Яна Брензей, Ростислав Чумко, програма «Вікна СТБ». Надвечір на своїй сторінці у Фейсбуці спікер Андрій Парубій зазначив, президент Зеленський почав свою діяльність на посаді з грубого порушення Конституції. Мова про підписаний ним указ щодо розпуску Ради і призначення дочасних виборів. Парубій вважає це поганим знаком. Перші кадрові рішення нового президента. Протягом кількох останніх годин призначення за призначенням. Роздавати посади Володимир Зеленський почав із голови Генштабу. Ним став Руслан Хомчак. Бойовий генерал на початку війни на Сході обіймав посаду командувача сектора Б сил АТО. За його участі та безпосереднього керівництва тривала операція із взяття Іловайська. Останні 3 роки Хомчак був начальником штабу сухопутних військ. Головою президентської адміністрації став відомий юрист Андрій
Андрій Богдан. Заступниками йому призначили кварталівців – продюсера Сергія Трофимова та сценариста серіалу «Слуга народу» Юрія Костюка. І є серед заступників і власник продакшену, що знімав виборчі ролики Зеленського Кирило Тимошенко. Співвласник «Кварталу 95» Сергій Шефір став першим помічником президента. Одне владне крісло на інше змінила – Олена Зеркаль була заступницею міністра закордонних справ Павла Клімкіна, тепер призначена заступницею голови АП. І от буквально новина останньої години. Новопризначений глава адміністрації президента Андрій Богдан заявив в ефірі 112-го телеканалу, питання про мирні домовленості з Росією може бути винесене на всенародний референдум. Мовляв, щоб не лише депутати та президент ухвалювали це рішення, а весь народ. За його словами, треба шукати компроміси. При цьому запевнив, територіями та людьми торгувати не можна. Така думка Володимира Зеленського. Володимир Гройсман закликав президента Зеленського негайно подати кандидатури нового прем'єр-міністра і очільників міністерств. Про це він заявив в ефірі політичного шоу «Свобода слова». Нагадаю, вчора надвечір прем'єр оголосив про своє рішення іти у відставку. Відповідну заяву планує передати парламенту уже завтра. Підкреслив, за 3 роки праці йому не соромно, бо не допустив жодної кризи. Нагадаю, таке рішення керівника уряду пов'язане із заявою Володимира Зеленського на інавгурації. Він оголосив, розпускає раду та закликав урядовців піти самим. Заява свідчить про те, що президент хоче отримати повноту влади в країні і хоче взяти на себе відповідальність перед тими викликами, які є. Президент з дня відставки уряду бере на себе повну відповідальність за весь стан справ в країні. Я думаю, що це є абсолютно очевидним. А вже сьогодні прем'єр зустрівся з міністром енергетики США Ріком Перрі, який напередодні приїхав до України на інавгурацію. Гройсман запропонував об'єднати зусилля України та США у протидії російському газовому проєкту. Спроба Російської Федерації будувати Nord Stream 2 носить характер ще одного розвиду, різновиду гібридної російської зброї. Енергетичної зброї. І ми розуміємо абсолютно повністю, що цей газопровід може використовуватись для досягнення зовсім інших цілей, а ніяк не енергетичних. Питання йде про вплив, енергетичний вплив на безпеку Європейського Союзу і європейських партнерів. Натомість Рік Перрі наголосив, що США підтримують Україну та анонсував ухвалення законопроекту про санкції проти компаній-учасниць «Північного потоку-2». Сенат Сполучених Штатів має намір ухвалити та затвердити такий законопроект і звернутися до президента, щоб він підписав його. Це приведе до запровадження санкцій до «Північного потоку-2». Українська мова в законі і для світу. Більшість представників країн Радбезу ООН відмовились обговорювати мовний закон України. Слухання скликала Росія. Її представник доводив, що нещодавно ухвалений закон про мову порушує права російськомовних українців. Ми посчитали необхідним созвати це засідання. Предложить созвать это заседание с учетом того, что последние шаги Верховной Рады и с позором уходящего со своего поста бывшего президента Порошенко прямо подрывают дух и букву Минской договоренности. Більшість учасників Радбезу вирішили, що український мовний закон не становить жодної проблеми. Більше того, в російській ініціативі посли Німеччини та Франції вгледіли спроби залякати офіційний Київ. Запит Росії провести публічні дебати щодо закону про функціонування української мови як державної саме в день інавгурації нового президента України має конкретну причину. Мета Росії – знову провадити свою сумнозвісну політику залякування України. Тому ми вітаємо рішення більшості держав не підтримувати цю російську пропозицію. Ми шкодуємо через вибіркове тлумачення Росією духу і тексту Мінських угод. Нині пріоритетним є припинення вогню, виведення тяжкого озброєння та гуманітарні заходи. Проти обговорення мовного закону, крім Франції та Німеччини, виступили також США, Велика Британія, Бельгія та Польща.
Менше балачок та більше реальних справ. Такі настанови дав Володимирові Зеленському другий президент України Леонід Кучма. Під час 7-ї міжнародної конференції, яка розпочалася сьогодні у Дніпрі, колишній очільник України зазначив, він знає Зеленського як порядну та чесну людину, тому сподівається, що нова команда виконає всі свої обіцянки та налагодить міцні міжнародні зв'язки. Леонід Кучма побажав новому очільникові успіхів і вдалого старту. Мне кажется, что все-таки под руководством нового президента будет сформирована команда профессиональная. И самое главное, чтобы они видели и выполняли те цели, которые обещают, так сказать. Потому что нам 5 лет тому назад тоже обещали очень и очень много. Цьогорічну міжнародну конференцію на Південмаші присвятили 65-річчю конструкторського бюро «Південне». Там певнять, українським фахівцям є чим похизуватися перед іноземними партнерами. Зокрема, 3D-принтером, який вони використовують для проектування і виготовлення складових для ракет. Раніше на одну деталь йшло декілька місяців. Тепер з таким принтером її можна виготовити за лічені дні. Если неправильно построена 3D-модель, мы можем определять при сканировании деталей ошибки, которые потом конструктора устраняют. Ну, машина тоже проверяет соответствие файлов, просто запрещает построение. Леонід Кучма також сподівається, що його рідний Південмаш і надалі буде розвиватися та представлятиме свої розробки не лише в Україні, а й в світі. Головне, аби нова влада підтримувала і не забувала про космічну галузь. Прикарпаття накрила стихія, повені, град і навіть смерч. Найбільше потерпають люди від великої води. У кількох десятках населених пунктів затоплено понад 3 тисячі садиб. Річки вийшли з берегів і зносять мости. У Калуші до бурхливого потоку упав чоловік. Його тіло знайшли лише за добу. А з найбільш підтоплених селищ евакуюють людей. Велика вода зносить мости, затоплює села та руйнує дороги. Це Богородчанський район Прикарпаття. Там із берегів вийшла місцева ріка. Люди кажуть, вода піднялася на кілька метрів. Ситуація настільки складна, що у школах припинили навчання. 3 хвилини і лавки немає, все. А це вже сусідній район Калузький. Вулиці затоплені, машини ледве повзуть. І найгірше, під час ліквідації наслідків стихії зник чоловік. Він прочищав стічну канаву, не втримався та впав у воду. Його тіло знайшли аж за добу. Це рів іде з лісу і там дуже небезпечно. Десь там словно якусь палку вона проломилась і він пішов. У цій садибі люди живуть тепер на горищі. Пан Іван каже, що вода піднялася буквально за 15 хвилин. Викачує її самотужки. А ось його немічній сусідці допомагали рятувальники. Хтось з сусідів визвав цих пожарників. Вони приїхали з лодкою, забрали її. А в неї в хаті вище коліна. Будинки та вулиці залила не просто дощова вода, а нестримний потік бруду та каміння. Одне село заблокувало одразу з кількох сторін. Зверху йшли такими, як сказати, баранами вода, дуже великими, рушильна сила була. Ну, люди старалися місцями свої подвір'я позакривати чимось, це їх буквально вони ставили перегороду, їх зносило. Десятки подвір'їв залито. А в Долинському районі ще й випав град, він був завбільшки з куряче яйце. Складна ситуація загалом. У 6 районах затоплено понад 3 тисячі господарств. 25 людей евакуювали, третина з них – діти. У водяну пастку потрапили кілька автомобілів і навіть маршрутки з пасажирами. Відбуксовано 10 транспортних засобів. На цей час продовжується відкачування води з підтоплених територій міст Івано-Франківськ, Калуш та об'єктів «Карпатнафтохім». Негода наробила лиха і на Буковині. Там 3 селами пронісся смерч. Позносило дахи будинки, повикорчовувало дерева, повивертало електроопори. Дивися, там, коротше, в середині щось літає. Там, походу, дерева. Синоптики кажуть, дощі литимуть іще 2 дні. Через це вода в Дністрі може піднятися на 2-3 метри. І лише по тому ситуація стабілізується. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.
За ґратами на час розслідування – це ухвала суду жінці, яка розтрощила голову 10-річній дівчинці. Цю жорстоку історію Вікна розповідали напередодні. На Львівщині жінка заманила сусідську дитину-сироту до своєї квартири, жорстоко побила молотком і табуретом та до ранку протримала її зв'язаною, нібито через конфлікт зі своєю донькою. Нині скалічена дівчинка в реанімації. Жінці оголосили підозру одразу за двома статтями – спричинення тяжких тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі малолітньої. Запобіжний захід обрано у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб без альтернативи внесення застави. Максимальний термін покарання, який загрожує фігурантці – це 8 років позбавлення волі. По 20 тисяч гривень кожній родині – це відшкодування ромській громаді моральних та матеріальних збитків, які призначив Одеський суд. Нагадаю, в серпні 16-го року в селі Лощинівка знайшли тіло 8-річної дівчинки. У її зґвалтуванні та звірячому вбивстві звинуватили 20-річного рома. Розлючені селяни заходилися трощити ромські оселі. Ті втікали цілими родинами і досі не можуть повернутися додому. Смотрите, сколько я тут вложила, каждую копеечку. Ну, вот видите, разве так можно было поступить? Зінаїда Тамаскіна вже 3 роки мешкає в Ізмаїлі. Це райцентр за 30 кілометрів від Лощинівки. Жінка вперше приїхала до села поглянути на свій будинок. У серпні 2016-го вона кинула тут усе надбане. Не встигла забрати навіть документів. В одному халатику, тонкому, літом, 27 августа, як сьогодні, в одному халатику, от такому короткому, я відсюди вийшла. Я нічого з собою, ні мої діти були в одних шортах, от таких, і в одній маєчці. Ми навіть школьні речі не взяли. Ось так із сокирами та вилами люди гнали ромську родину з Лощинівки. Вони ж почали топорами двері рубити, стекла, вікна і одразу кинули свічку. Видимо, через поле біжали на свалку, щоб спасати як-то дітей. І добре, що чужий чоловік їхав, 18 чоловік, він кинув у нас машину, щоб вивезти відсюди. Селяни повстали проти ромів після того, як 20-річний юнак вбив та зґвалтував 8-річну дівчинку. Приголомшені такою жорстокістю лощинівці пішли трощити оселі, в яких мешкали роми. Зрештою, уся ромська громада була змушена примусово виїхати з села. Як розгніваний натовп нищить будинки та кидається на ромів, спостерігали поліціянти та сільський голова. Та у конфлікт тоді вони вирішили не втручатись. Загалом з села вигнали 7 ромських родин. Втративши все майно, вони подали на місцеву владу до суду та виграли справу. Тепер сільський голова та місцева поліція повинні відшкодувати збитки та виплатити кожній родині по 20 тисяч гривень. Суд задовольнив позовні вимоги 6 позивачів, представників ромських родин, та стягнув 10 тисяч на користь позивачів з Національної поліції в Одеській області та 10 тисяч сільського голови. Сільський голова Віктор Паскалов і досі керує Лощинівкою. Своєї провини у вигнанні ромів він не вбачає. Мовляв, тоді він не міг протистояти розгніваним селянам. Сплачувати збитки чоловік не хоче та вже готується оскаржувати рішення суду. Чувствуєте свою вину за? Ні. Ні? Що, повинен чувствувати свою вину? Ви гроші компенсувати будете? Коли буде рішення, коли воно вступить, там вже будемо дивитися. У нас є місяць після окончання рішення. Вас задоволює відповідь? Самі ж роми кажуть, 20 тисяч компенсацій – то крапля в морі порівняно з тим, що вони втратили. Верніть мій дом, в домі, що у мене було, я вас оставлю в покої. Мені ваші 10 тисяч не треба. Я за 10 тисяч не було в мене. І не купимо дом. 20-річний ром, якого звинувачують у вбивстві 8-річної дівчинки, і досі не засуджений. Вже 3-й рік його справу слухають у суді. Зараз справа знаходиться на стадії судового розгляду. Наступним вже етапом в судовому засіданні мають допитувати свідків. Після того ще ряд клопотань, дивлячись на те, чи суд задовольний чи ні, з сторони захисту. І потім вже будуть переходити до завершального етапу. Молодику загрожує за 15 років позбавлення волі. Анастасія Кожушко, Євген Рапенько, програма «Вікна», СТБ.
З тріщинами, дірявим дахом і взимку з 15 градусами. У Харкові мешканці гуртожитку для незрячих вимагають від влади ремонту, адже будівля розвалюється на очах. А там мешкає близько 60 людей. Щоранку вони прокидаються з думкою, чи не опинилися під завалами. Марія Малевська там побувала. Віталіна викладає музику у спеціалізованій гімназії для таких, як вона сама, діток. Жінка має лише 3% зору. У мене зараз репетиція буде в хорі. У цьому двоповерховому гуртожитку живе близько 60 людей. Хтось і тепер працює в УТОСі, але зарплатня там нині зо 500 гривень на місяць. Хтось вимушений співати у метро, хтось підпрацьовує масажистом. Ось погляньте, краса яка. Пліснява, бачите, з поверху йде. І підлога також геть розвалюється. І ось дірка така, що да, навіть можна долоні засунути. За таких умов вимушені жити незрячі люди. Цей гуртожиток УТОС побудував ще у 50-х роках, як тимчасове житло для своїх працівників. Оце на скільки людей одна душова кабінка? На 60 осіб. Десь, а то може й більше. Як ви всі встигаєте? За списком є список. Відтоді капремонту у гуртожитку не було жодного разу. А оце наші сходи, якими ми щодня користуємося. Ось. Вам не страшно за своє життя отак? Знаєте, я вже ж звикла, інколи прокидаєшся і думаєш, господи, я прокинулася не під завалами, слава Богу. Кирилко веде нас до їхнього помешкання. В аварійному гуртожитку нині живе 8 дітей. З двору добре видно, тріщини підперезали усю будівлю. Стяжки не допомагають, з'являються нові щілини. Вона проходить вот по верхній стіні і вниз сюди за диван. І від цього у нас плесень, і дитина, звісно, постійно боліє. Тобто ми за зиму стабільно. Раз в 2 місяці боляємо бронхітами. Ще донедавна їхні кімнати мали ось такий вигляд, чорні від плісняви. Щоб знищити її, викликати спеціальну бригаду, люди вимушені були збирати гроші просто на вулицях Харкова. Ось у такі контейнери. Це кошти, які ми зібрали. Назбирати на вулицях та у соцмережі, розповідає правозахисник Даніель Солочик, вдалося близько 7000 гривень. Гроші пішли на те, щоб видалити плісняву хоча б у тих кімнатах, де живуть діти. Зараз всі речі, які ми робимо, це тимчасові, в тому числі і те, що ми вивели плісняву з кімнат. Наша така вимога до Харківської міської ради – взяти на баланс цю будівлю, щоб це вже була, щоб це була місцева власність. Ви хочете, аби вас розселили? Лили звідси чи зробили ремонт? А тут немає іншого варіанту. Фактично тут немає вже сенсу робити ремонт. Тому тут тільки мова про розселення. І тим більше земля ця знаходиться в центрі міста, розумієте? І тут ласий такий шматок. Земля тут коштує чимало. Як один із варіантів вирішення проблеми, мешканці гуртожитку бачать прихід інвестора. Чи то приватного, чи то міськрада сама візьме будівлю на баланс і виставить землю на продаж. А незрячі таким чином отримують нове житло. Мерія по тривалих роздумах таки погодилася забрати гуртожиток у міську власність. Я спілкувався вже непосередньо з руководителем обласної організації. Организации всеукраинской УТОС. Дело в том, что сегодня, на сегодняшний день мы уже пришли к общему пониманию. Есть уже непосредственно письмо, что УТОСовцы готовы передать данное общежитие городу. И мы сейчас ждем пакет документов для передачи. Далі за процедурою сесія міськради. І вже після питання приватизації помешкань та ремонту. Заступник мера вважає, будівлю можна відремонтувати. Але не лише бюджетним коштом. Пожильцям, мовляв, доведеться також долучитись. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Перша шестерня в історії Польщі. У Кракові жінка народила 4 дівчаток і 2 хлопчиків. Щоправда, не минулося без сюрпризів. Лікарі чекали 5 малюків. Коли ж народився ще й 6-й, подив акушерів не мав меж. Діти народилися на 29-му тижні вагітності за допомогою кесарового розтину. Вага немовлят від 890 грамів до кілограма 300. Усі вони наразі перебувають під ретельним лікарським наглядом. Вірогідність народження шестерні – 1 на 5 мільярдів пологів. Батьки малечі не натішаться, хоча зізнаються, клопоту додалось, особливо із неочікуваним дитинчам.
Ми підготувалися до 5 дітей, облаштували наш будинок для них. Але тепер нам доведеться все переробити. Ми сподіваємося, що діти побудуть у лікарні, поки ми все підготуємо для них удома. Винахід від українця, яким зацікавився світ – це розумні жалюзі. Вони не тільки рятують від спеки, а й генерують електрику. Приміром, 1 квадратний метр сонячних жалюзі – це 1 кіловат енергії на день. Цього досить, щоб 10 разів скип'ятити електрочайник або підзарядити 3 ноутбуки. Нещодавно винахідник отримав ще й величезний грант від Єврокомісії. Наталка Сачалко з подробицями. Закрито, ми зараз відкриваємо. Ні, ти підтягуєш. Ні, підтягую, відкриваю. Відкриваєш вікно нижній вод. Жалюзі наклон робиш. Ну, вони робиться автоматично за сонце полі. Олена Андріївна з чоловіком другий день опановують своє ноу-гау – жалюзі з сонячними панелями. Встановити їх запропонував син, який давно мешкає в Лондоні і розуміє переваги екоенергії. Тепер ці переваги починають розуміти і його батьки. За добу, що да, 2 стірки отоплення, тепер ну, лампочки, 2 холодильники. Це у вас все з одної жалюзі? Так, так. Ось це умні жалюзі, які встановлюються на вікні, і вікно перетворюється в таку, називаємо, міні-сонячну електростанцію. Євген – винахідник цих розумних жалюзі із сонячними панелями. Кібернетик за фахом та прихильник екоенергії за покликанням, він кілька років тому вирішив поєднати приємне з корисним. Рятувати оселі від надлишку сонця в спекотні дні і водночас переробляти цю енергію на побутові потреби. Прагнення бути незалежним, воно в кожному українці. І жалюзі можуть рішати ось цей вопрос, що навіть якщо вам виключили світ, газ і все остальное, у вас стали жалюзі, які можуть обезпечити вас енергією. Ідею Євгена одразу підтримали на різноманітних світових виставках та конкурсах альтернативних джерел енергії. Його команда почала отримувати міжнародну фінансову підтримку. Втім, кілька днів тому його розробці Єврокомісія дала безпрецедентний для українського бізнесу грант – 1 мільйон євро на розвиток і масове виробництво. Ця програма націлена на підтримку інновацій, але всього тільки 5% європейських компаній отримують цей грант. Наша задача – производить в Украине продукт, который будет востребован разными рынками. Вот. Безусловно, для Украины мы представляем продукт там, по значительно более низкой цене, чем в Европе. Та попри це, розумні жалюзі зараз в команди Євгена частіше замовляють з Європи. Українських клієнтів поки лише кілька десятків. Утім, Євген певен, незабаром українці також віддадуть належне альтернативній енергії. В Україні є такий там зелений тариф для приватних домогосподарств. Тобто, можно получить зеленый тариф и излишки энергии продавать в сеть по там, практически 5 гривен. И это возможность окупать решение намного быстрее. Євген веде територією інноваційного бізнес-центру, де розташований і їхній офіс. Каже, волів би, щоб тут усе працювало на зеленій енергії, як бачив у Європі. Проте наразі вони лише на крок до ідеалу. Частково альтернативна енергія живить тутешнє кафе. На одному з вікон – його розумні жалюзі. Ця система виробляє сонячний день около кіловатт в час. Кофе готують, там, і їду готують на цій енергії, тобто на зеленій. Ну, вважайте, тут гамбургер заряджений зеленою енергією. Олена Андріївна тим часом завантажує пральну машинку втретє на зеленій енергії від її нових сонячних жалюзі. Каже, з чоловіком уже вирішили, коли з'являться вільні гроші, встановлять ноу-гау і на інші вікна. Я думаю, мабуть, люди вважали, не зря собі ставлять по всій Європі, везде. Вітряки, батареї сонячні, жалюзі ставлять. А чим ми гірші, так? Да. Наталка Зачалко, Олександр Данилов, програма «Вікна», СТБ. Вони пройшли війну і тепер пишуть про неї. Ба більше, б'ють рекорди продажів. Один з авторів – Валерій Ананьєв. Для нього самого це радше не хобі чи заробіток, а реабілітація. І хоче, щоб його наслідували інші бійці та долали посттравматичний синдром. Завтра у Києві відкривається книжковий арсенал, і там він представить свої сліди на дорозі. Чи є межа пережитого? Грань, переступивши яку, навіть не усвідомлюючи, ти не станеш сильнішим, а зламаєшся. Де поріг, за яким людина втрачає все, що має бути в людині, те, що називається людяністю? Це початок його книги. Сліди на дорозі Валерія Ананьєва б'ють всі рекорди з продажів – 16 тисяч примірників за 9 місяців. Тоді як добрим результатом навіть для українських сучасних класиків є 3 тисячі. Коли людина переживає щось,
Це не обов'язково стосується війни, це стосується будь-чого. Якщо у людини щось болить на душі, що їх хвилює емоційно, у неї є бажання цим поділитися. І от я думаю, що напевно таким чином я поділився тим, що боліло мені. Він – ветеран війни, відомий усім своїми кумедними відеороликами з передової. Після демобілізації почав подорожувати пішки світом, каже, лише так, наодинці із собою, далеко від буденної української реальності, може зрозуміти і переосмислити себе. Чим більше солдатів, яких я знав, підривають себе, вішаються, ріжуть вени чи позбавляють себе життя в якийсь інший спосіб, тим реальнішою видається мені ця грань та її небезпека. Це були ті, що ризикнули і не витримали. Текст – це думки, це тези, це речення. І це допомагає сформулювати це. Воно допомагає сформулювати щось цілісне, ту кашу, яка є в голові. І коли воно стає зрозумілим, ти розумієш, як з цим впоратись, що з цим робити. Валерій – найуспішніший з українських ветеранів-літераторів, але не єдиний. Загалом в Україні нараховується 150 авторів-ветеранів. От ВОП, який построїв взвод. А це ничка БК для двох покемонів і ДШК. На ВОПі, який построїв взвод. Мой друг сказав однажды хорошу фразу. Пиши. Он сказав, через 5 лет, брат, окажется, що нас там не було. Мартін Брест – теж ветеран. Не так давно в світ вийшла вже друга його книга про українську піхоту. Коли війна закінчиться, ім'я української піхоти має бути в титрах. Армія за 5 років створила унікальний пласт армійської субкультури. Він не совєтський, він не російський, він не похож ні на що. Вираження «жаба гадюку» невозможно перевести ні на що. Ну, любой воєнний тебе скаже, що він розуміє. Мартін сипле цифрами. Каже, там, за поребриком, україно-російській війні присвячено 470 книг. В Україні автори є, їм би ще підтримки. Тим більше, кажуть у книгарнях, ветеранські книги купують. В тій ситуації, що війна десь там, а тут ми її не відчуваємо, люди не знають, що відбувається, вони не розуміють всіх, мабуть, ризиків і всіх тих страхів, які можуть бути, могли бути, і не дай Бог, щоб вони там колись сталися. З такою літературою потрібно знайомитися. За підтримкою ветерани-літератори звернулися до новоствореного Міністерства ветеранів. І результат не забарився. Стенд військової літератури з'явиться на найбільшій книжковій події року – книжковому арсеналі. Українська література загалом модерного часу, та з 18 століття до тепер, це література, в якій дуже багато творів написаних військовими. Ми просто під таким кутом на це не дивилися, починаючи з «Енеїди», котра, власне кажучи, теж написана військовим. Це лише початок, і буде він гарним. Гарним, тому що гарний фундамент дає можливість побудувати якісний культурний простір. Культурний простір, який буде базуватися на ветеранській книзі. Книга Ананьєва теж буде на арсеналі. Хоча на саму виставку автор новоспеченого бестселера не потрапить. Іде в чергову подорож до Північно-Льодовикового океану, щоб знову знаходити себе і переосмислювати пережити. Ця книга, вона в першу чергу для кого? Для мене. Там війна – це лише півкниги. Це усе довелося пережити все спочатку. Переосмислити. Це було непросто. Голову мою розривало від суперечливих думок, і я писав, щоб сходи, по яких рухаюся у божевілля, не коротшили. Борис Сичалко, Юрій Долгоручко та Максим Костенко. Програма «Вікна СТБ». На цьому все. До зустрічі завтра.